Насторожі не тільки кордону, але й радіаційної безпеки. Закарпатські прикордонники отримали від норвезького уряду новітню техніку, засоби індивідуального захисту та унікальні пересувні комплекси для виявлення та знезараження радіаційних матеріалів. Такий набір вартував 700 тисяч євро. Більше про пілотний проект співробітництва уряду Норвегії та Держприкордонслужби розкаже Роман Сов'як. Підключається шланг, відповідно, з'ємний сюди елемент, який напилює розчин на техніку, і після чого вже другим так званим розпилювачем здійснюється смивання і знезараження вже безпосередньо. Так, спільній норвезько-українській міжурядовій делегації прикордонники демонструють єдиний в Україні пересувний пристрій для знезараження джерел радіації. Це лише частина мобільного комплексу, котрий передали закарпатським захисникам кордону від уряду Королівства Норвегії. Ми поставили мобільний комплекс по детектуванню ядерних радіаційних матеріалів. От він тут знаходиться, ви його бачили. Наступне обладнання – це були небольші детектори і персональні дозиметри електронні. Нужны для того, что если вдруг представители погранслужбы обнаруживают какие-то элементы, да, то можно, вот эти персональные дозиметры могут показать, какую дозу тот человек, который работает непосредственно в это время, получает, например, от этих источников. Вся ця техніка потрібна для виявлення контрабанди радіоактивних предметів та металів. Нині подібні стаціонарні комплекси є на половині пунктів пропуску Закарпаття. Унікальність цього полягає в мобільності. Його можна використовувати практично будь-де, або ж коли стаціонарні виходять з ладу. До слова, минулого року прикордонники затримали чоловіка, що хотів пронести радіоактивні матеріали в наручних годинниках. Для протидії контрабанді від ядерних матеріалів. Все дуже просто, вся панель, все запускається звідси. Ззаді в технічному відсіку вмонтовані датчики. Якщо по ходу машини з лівого боку, там 4 датчика для виявлення гамма-випромінення і 3 для нейтронного випромінення. Люди проходять, якщо людина несе при собі якийсь радіоактивний матеріал ядерний, тоді комплекс спрацьовує. У разі спрацювання датчиків комплексу, виявити точне місце радіації можна за допомогою індивідуальних дозиметрів. А іншим приладом визначається, з яким саме радіоактивним матеріалом мають справу прикордонники. Виявляє саме, яка речовина знаходиться в тому місці. В ньому вже є бібліотека, тобто і згідно цієї бібліотеки йде виявлення того матеріалу, тобто ми переподносимо і вже виявляється сама речовина, яка хотіла завезтися на екстенсивну країну. Загальна вартість усіх подарованих елементів – близько 700 тисяч євро. І це лише перший з кількох проєктів, говорять норвезькі партнери. Це тільки на мукачський погранотряд. У нас плани також в будущем работать с другими погранотрядами. Например, сейчас мы разрабатываем активно проект по Житомирскому погранотряду. Объем проекта примерно такой же. И временные рамки тоже год примерно выполнения следующего проекта. Вже найближчим часом усі міжнародні КПП Закарпаття будуть обладнані подібними стаціонарними комплексами. А ще один мобільний уряд Норвегії планує закупити для Чопського прикордонного загону.